насправді країна переживає трансформацію. Головне – це дійсно це зміна ментальності, це зміна в ідеологічних якихось позиціях. Саме зараз відбувається цей процес в головах мільйонів людей, які переоцінюють своє, яким важко було стереотипи міняти, але війна дуже пришвидшила цей процес, зміну стереотипів, радянських, постімперських стереотипів. Але війна показала, в очі показала різницю між моделлю, якою розвивалася Україна, і моделлю російською. І це настільки разюча різниця, що вона переважна більшість населення однозначно перевела на патріотичні позиції. Що мається на увазі, що ми дійсно не цінили те, що за ці роки дійсно відбулося. Відбулися величезні зрушення, відбулися суттєві демократичні процеси. Є персональні свободи, є свобода слова, є незалежні ЗМІ, є конкурентний політичний процес. Є свобода пересування, власне кажучи, Україну сприйняли в всьому світі. Тобто, так чи інакше, певне реформування і вільний ринок. Тобто, насправді, якщо коротко, то є великі свободи, які були, можливо, з великими недоліками, там, адміністративними, політичними, але Україна розвивалася вільним шляхом, по шляху свободи. І це рівно протилежний шлях, по який йшла Росія. І зараз, по суті, ця свобода, та з великої букви, стоїть рівно Україна. І тому переважна більшість мешканців країни є патріотами на сьогоднішній день. Це їхній свідомий вибір.